Так, друзяки, всім привіт. Значить, яка в нас ситуація? Вечір, ну, вечірок уже, п'ятий час. І Русик з Уставом поїхав. Зараз покажу, що вони зробили. Також ми вчора гепнули тонку гровера з Вікою. І доволі таки швидко вже починаємо привикати. І зараз пробіжусь, покажу. І також убрали кабанчика сьогодні. Покажу, що там уже пусте. Ось ми з того старої криші убрали доски, здемонтировали і витягнули всі гвозді Русик з Руставом. Наготовили їх тут, чого будемо піднімати туди, положимо, може колись пригодиться. Також ось поддони із шлакоблока, який вони виложили. Ось отак все виглядає, все в один, під одним повністю скатом криші. Все отак вийшло. Зараз я туди залізу, сюди на душ і вам покажу, як воно там наверху. Кришу закінчили, ну і потім підемо потолок покажу. Зараз поки я набираю цим моїм тюленям, будемо управлятися і покажу заодно вам, як ми управляємося, як ми набираємо. Значить, от, допустимо, приходжу я управлятися. Я ще нічого такого не придумав, там підставочки якої, бо воно ж у мене временно, я потрошку, якби, стараюсь зараз ячмінь брати. От вчора робили гровер, то я ячмінь брав прямо з бігбега. Я забрав, у мене там на кучі був ячмінь. Ось отут, ще трошки осталось. А тут був ячмінь, я відсюди брав і потім почав брати з бігбега. Хочу ж з бігбега позабирати, тоді все встановити, всю цю лінію, іменно так, як мені треба. І потім вже зробити всі підставочки, під мішки, під відра, все, що подобно. Ну, а поки воно так, то воно так. І, кстати, коли робить ДКУшка, обов'язково одягаю оці ось наушники, що мені прислали з Германії. Тому що час побудеш тут, покрутися, може і за те, що здорове здання, прямо ж в голові потім гудить довго. А так наушники вдіваю, ось отак, все. І я роблю, тільки наблюдаю, що воно все йде, все робить, все хорошо, отлично. Спасибо нашим підписникам, які живуть в Германії, дали нам і наушники, дали нам оці розетки, що в нас отут, і ще багато всяких коробочок, багато розеток, отверток, ну я все це показував. Бачите, ось елементарно раз і прикрутив, зараз от Русик приходить на роботу з Руставом, включили собі переноску і роблять. Ну, удобно, тут постійно є переноска. Я можу тут включати, можу тут включати, без різниці. Ось ми виходимо, управляється, все, запустив, і от мені треба 4 відра їм. Як це все відбувається? Я тут хочу такий, типу, як повісить мішочок і джинсовий мені написали. Ну, штанина із штанів здорових. Я так зроблю просто, що зараз воно поки це все временно. А буде, як він стане на своє місце, я думаю, ми чуть-чуть повернемо цим соплом в цю сторону. Ну, тобто, і там я подивлюсь, яке буде удобно, так і зроблю. І ось я набрав, і йду сюди. Їм готовлю. Беру ще 2 відра. Зараз я вам все покажу, як проходить управка з новим обладнанням. Вопроси надробити корма, намішати і так далі відпали повністю. Получається, постоїмо в районі там часика і да, красота. Днів 4, 5, 6, ну смотря що ми робимо. І корми взагалі тільки отак набираємо. І все, от я йду. Зараз у мене
в голові мисля. Вони мені не дадуть насипати, бо зразу лізуть. А Віка ж мені подає, я їх прутиком всіх відганяю. О, кормушки вилизані всі. І отак іду з прутиком. Пічі, пічі, пічі. Пш, пш, пш. Пш, пш, пш. Пш. Давай, тікай, йди. Тікай. Пш, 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 пш. Одне відро. Два відра. Зараз третє відро. І четверте відро. Бурка. Давай, тікай. Їх уже тут багато, треба переводити. Дай. Все, де. Оці щось їсти почали прям. Отак. Отак, друзі, все відбувається. Все. Оце я оправився. Просто зараз я сам, а Віка знімає. А так, як ми не знімаємо відео, я там стою, Віка мені відра подаває, висипався. Ну, намного швидше і проще. І зразу набираю ще два відра гровера в здоровий сарай. От так усе відбувається. Це якщо в мене гровер. Якщо фініш, оті на фініші, то в мене воно ось отут в мішках. Просто насипав і одніс, і все. А так робимо, допустимо, фініш набрали сюди, робимо гровер. А старта небагато, то ми зробили і там воно. Ілі в бочці, ілі в ящику. Отак. Сам по собі процес доволі такий швидкий дроблення. Сюди в кучу вставляю вже, навіть і не сліджу. Воно осипається, осипається, постійно бере. Тут відкрутив різьбу на повну, щоб більше воздуха брало. Ну, мені швидко не треба, прям я там не спішу по времени. 50 минут чи 60 минут, щоб воно тонну надробило. Я максимум воздуха даю, щоб не так сильно брало, щоб не сильно нагрузка, бо воно ж новеньке. Магніт установив другий ось сюди всередину, а перший, що був там, так і є. Бо як макухи, то знімає наконечник. Отак все відбувається. Ну, ми спочатку як дробимо? Макуху соєву, допустимо, макуху чорну, все сюди намішали. А потім тільки починаю зернову. І потім воно минут 20 поколотилось і все. І от я знаю, що сьогодні мені вже воно лінія не треба. Отключив і все. Ну, щоб, знаєте, нічого не йде. Ні, тут пошить тепер покажу. В сараї убрали сьогодні з самого утра того одного кабанчика, де Тетяна Миколаївна забрала свинок, оставався кабанчик, ми його убрали. Віз доволі таки був непоганий. І дзвонила Миколаївна мені, довезли вони свинок нормально, вона поїхала додому, а її внук остався в селі. Каже, в селі вигрузили, там хлопці допомагали, ну, все нормально. Русик із Рустамом планують їхати туди в вівторок, уже на роботу. Будуть починати фундаменти на сарай, фундамент, ну і навозну ванну, і будуть починати бурити, я так розумію, під ангар сваї. Тобто будуть і сарай, і ангар. Я не знаю, по-моєму, ще вона казала, хоче, типу, таке, як ми оце крутимо, таке здання, як
типа мясное отделение. Все, тут у нас пусто. Оце все будемо вимивати, розмачувати, щоб все було вимочене і повністю вимиємо, продезінфіцируємо тут, а ну чим, от є же ж милом, шампунем, гомухи поживали. Скільки тут хоч градусів? А, не дуже віки жарко, 20 градусів. І все. А цих потихоньку починаємо теж убирати. Ми, грубо говоря, що зі свинками був, убрали, зважили, вес непоганий, і почнемо так потихеньку усіх оцих убирати. Потім їх стане менше, я їх туди відгородю назад, сюди нову партію, як опоросли, пройдуть, дасть Бог, малих поросят запустимо. А тут а будуть ось, де ми давали їх уже багатенько, кабанців переведемо сюди, щоб кабани росли. Отак все. Так, да, мух треба помазати цим. Коротше, отаке. Пошли, тепер покажу кімнату. Буду. І зсередини вони оббивали ось отаким бар'єром. Це спеціальний, я брав під профліс, а це на середину. Оце що осталось, ну кудись пригодиться. І також вони вже зробили повністю, виходить, потолок підшили. Потолок підшивали, кидали повністю обрешетку, опять же, з доски, і все закручували в ОСБ. Тепер убирають края деякі лишні, і будуть ставити маяки і заливати чорнову стяжку. Стяжку будемо заливати на пенополістирол, ну тугий оцей пенопласт, ну щоб було тепліше. Каналізація виведена, потім заведемо сюди воду і буде красота. Хорошо все. Тут вони хочуть, ну я не знаю, або до заливки, тут забрати це вікно переставити туди, а тут ось випилять, це буде отака буде, типу як здання у нас. Ну, так усе. Потолок. Хорошо. Ну, поки по потолку не рішили, може будемо щось там, або пластик, або оті квадратики, щось, коротше, таке. Понизу штукатурить, потім шпаклювати, потім красить по стінам. Ну, так. На пол плітку кинемо, щоб воно ж вимивалось хорошо, щоб все було чисто. Отак, пішло на цю кімнату ровно 400 штук. Я брав 500, залишилося 2 поддона по 50. Ровно 400 штук ляснуло. Розмір, грубо говоря, 6 на 4,5. Ну там 5,85, щось таке. Ну коротше, 6 на 4,5. 400 штук, ну і мінус вже ці 3 вікна. Бо там ще залишилось 2 поддони і штук, не знаю, може 8 блочин залишилось. Тобто отак. Все, дощей не було, нічого не намочило, вату не намочило, все просто шикарно. Оце ж вони спішать швидко зробити. Сьогодні їм просто треба було поїхати, там переоформляти чи що, машину. І спішать швидко зробити, тому що їм уїжджати вже вівторок до Миколаїв не поїдуть. А в мене воно поки побуде, вони там як все зроблять, потім приїдуть вже до мене. Все так повиводили, тут коли крутили торцову, торцові як крутили, вони поставляли пространство для підшиви. Підшиву будемо робити повністю по периметру, по дому, везде нову підшиву. І вони оставили для цього зазори, бо там підшиву будемо робити з металу. Давайте, ну отут ось вік, давай, воно тут. Ні, отут буде видно хорошо.
мост весь получается. Вся крыша. Вот вона, бачите як. Ну, повністю все закінчили. Капітально зробили, все рівненько, акуратненько, бистренько, все просто сказка. Зараз я покажу. Все ось отак. Коротше, отаке. Поняли? Воно все буде в одному, це ж ми теж утеплять будемо дом, утеплять будемо гараж, оцей все, оцю кімнату, все будемо робити фасад, все буде утеплятися і все буде під один мотив. Коротше, так, друзі, ролик такий коротенький, відео-отчет, що зроблено. Зараз ще доуправляємося. Тут насипати не будемо, бо ми тут насипаємо вже на щелях один раз тільки утром. І свиноматкам насипимо, побираємо і все. А тут я вже управився ось прямо на відео. Це така управка. Вода там набрата. Там той, що їх вже багато, вони повиростали. І за цього, виходить, це невдобство висипати. Зараз кабанів переведемо туди, то буде більш проще. Ну, з дубчиком. Ну, я ж кажу, що сам. А так, якби з вікою, воно б, звісно, більш проще все проходить. А так, як сам, то трошки мудухаюся. Коротше, отаке. Також тут у мене соєву макуху сюди притягнув, щоб була зразу під рукою. І соняшникову, чорну макуху. Все тут мішаємо, все тут дробимо. Нарікань немає. Пока всім довольний. Та і не пока, а взагалі всім довольний. Так що, друзі, то так. Всім вам спасибо за внимание. Хвости вверх, все вверх. І трудимося далі.